Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і сьогодні ми говоримо про судову практику щодо розгляду справ за участю головного управління Держпраці. Сьогодні у нас в гостях заступник голови 3-го апеляційного адміністративного суду Андрій Суховаров. Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, як часто громадяни чи підприємства звертаються до суду, аби оскаржити дії управління Держпраці? Ну, досить часто надходять позови до окружних судів, де оскаржуються постанови управлінь Держпраці, територіальних управлінь Держпраці про застосування штрафів за порушення законодавства про працю. Я хочу звернути увагу, що Третій апеляційний суд розглядає справи, які про порушення, які мали місце в Дніпропетровській, Запорізькій і Кіровоградській областях. Тому таких справ, ну, досить багато до нас надходить. Це порушення щодо соціального захисту населення, правильно я розумію? Це законодавство про працю, тут трошки інше. Законодавство про працю, ну, наприклад, це виплата заробітної плати, строки виплати заробітної плати, індексація заробітної плати, забезпечення безпечних умов праці та належне оформлення трудових відносин. Це трошки інше. Трошки інше, так? Да. Це іменно законодавство про працю між роботодавцем та працівниками. Ну от сьогодні дуже багато ходить розмов про те, що буде змінюватися там трудовий кодекс і так далі, там ці от всі нововведення про відношення чи стосунки роботодавців і найманих працівників, да? Скажіть, чи є, ну, на чиєму боці закон? Тому що багато хто говорить, що от все, тепер найманий працівник потрапляє в якусь там чуть ли не кабалу і все. Ну, закон, він завжди на захисті тих, чиї права порушуються. Тут не можна сказати, на чиєму захисті закон. Закон на захисті справедливості. Ну, який буде новий трудовий кодекс, ну, на сьогоднішній день невідомо. В якому вигляді його приймуть, чи взагалі його приймуть. На сьогоднішній день, я скажу, права працівників, вони досить є захищеними, але, на жаль, і досить часто порушуються. Тому от і завдання інспекторів праці полягає в тому, щоб ці порушення виявляти та вживати заходи. Від інспектори праці вони ж не тільки накладають штрафи, вони здебільшого вносять приписи, де зобов'язують підприємство, установу, організацію усувати ці порушення. Так, до речі, багато і приписів оскаржується. Окрім того, у нас ж є дуже багато небезпечних виробництв, де від того, як дотримується законодавство про охорону праці, напряму залежить життя та здоров'я працівників. Тому досить багато перевірок щодо охорони праці, тобто забезпечення належних умов, належно захисними заходами, щоб небезпечні виробництва були в належному стані, остаткування, агрегати, станки, все таке інше. І якщо інспектори праці виявляють якісь порушення, наприклад, техніки безпеки, техніки правил експлуатації об'єктів, остаткування, то вони звертаються до суду, іменно до адміністративних судів з позовами про заборону експлуатації таких підприємств або окремих ділянок чи окремих механізмів, окремих агрегатів. І нерідко суди до усунення порушень забороняють експлуатацію, оскільки подальша експлуатація може привести до травмування і навіть до загибелі працівників. І, звичайно, ну, в даному випадку, я скажу більше, якщо є якісь сумніви, то суди і інспектори праці, як правило, ну, тут першочергово є життя, здоров'я працівників. Тому, якщо є якісь сумніви в дотриманні законодавства саме про охорону праці, то такі об'єкти зупиняються, поки підприємці, власники не нададуть переконливі докази, що виробництво чи якийсь безпосередньо механізм є безпечний. Тому тут дуже багато, і це сотні врятованих, може, не життів, але здоров'я працівників. Ну, і морального якогось самопочуття так само. Ну, звичайно, так. Да. Тобто, на сьогоднішній день інспекція праці в цьому напрямку працює досить активно. Вони, їхні перевірки, інспекційні відвідування досить, ну, мають результативні. Ну, і все добре. А розкажіть, будь ласка, про судові справи, які розглядаються в Третьому апеляційному адміністративному суді. Я би хотів виділити три блоки таких справ. Ну, перше, що я назвав, це належне дотримання законодавства щодо оплати праці. Ну, на сьогоднішній день перше, що перевіряють інспектори праці, чи це
забезпечується рівень мінімальної заробітної плати. Нагадаю, що з 1 січня 2020 року мінімальна заробітна плата становить 4723 гривні. Це перше, що перевіряють інспектори, це чи не виплачується заробітна плата менше, ніж мінімальний розмір. Друге, своєчасність виплати заробітної плати. Ну, по законодавству передбачено, що заробітна плата має виплачуватись 2 рази на місяць. На жаль, нерідко трапляються такі порушення і за це накладаються штрафи. Наступний блок – це індексація заробітної плати. Не завжди, а досить часто не проводиться така індексація. Щомісяця Державний комітет статистики публікує індекс споживчих цін. Якщо індекс споживчих цін перевищує відмітку 103%, то всі без винятку підприємства, установи, організації, фізичні особи, підприємці, які використовують найману працю, зобов'язані проводити індексацію. Якщо така індексація не проводена, також накладаються штрафи. І в цьому блоці наступне часто порушення – це дотримання прав працівників при їх звільненні. На жаль, досить часто при звільненні не проводиться повний розрахунок з працівником. Ну, наприклад, не виплачується заробітна плата, яку він заробив в останній місяць перед звільненням, або не компенсуються невикористані відпустки. І за такі порушення накладається штраф. Двократний розмір мінімальної заробітної плати за виявлені порушення на сьогодні це 9446 гривень. І таких штрафів досить багато. Це перший блок. Другий блок, я розповів, це дотримання безпечних умов праці. Це коли інспектори, вірніше, територіальні органи Держпраці звертаються з позовом про зупинення потенційно небезпечних об'єктів. І третій блок, він найбільш резонансний, це використання праці осіб, з якими не оформлені трудові договори. Там самі великі штрафи. Ну, наприклад, за одного неоформленого працівника застосовується штраф 10-кратний розмір мінімальної заробітної плати. Це 47230 гривень. Це якщо один, а якщо їх три, а якщо їх п'ять, то в деяких випадках штрафи досягають і декількох мільйонів гривень. І оце самі актуальні справи, самі резонансні, де більш всього і відбуваються спори підприємців з територіальними органами Держпраці. Тобто у 2020 році, ну от ми говоримо на сьогодні, та, існуючі підприємства і організації, які працевлаштовують людей і не оформлюють їх, правильно? Ніяким чином, ні трудовим договором, ні нічим іншим. Ну, давайте так до цього питання підійдемо. Для чого взагалі потрібне працевлаштування? Я скажу відверто, десь через років 5, може трошки більше, ми можемо стикнутися з такою проблемою, що особи, коли досягнуть пенсійного віку, це ті особи, які працювали от 90-ті, 2000-ні роки без оформлення трудових договорів, то в них просто не буде права на пенсію, оскільки не буде вистачати стажу. З якої причини? З причини, що працювали без оформлення трудових договорів, тобто відсутні записи в трудовій книжці, не сплачувались відповідні внески до пенсійних та інші соціальні внески. І тобто особа фактично не буде мати, вона буде мати вік пенсійний, але не буде мати стаж для призначення їй належної пенсії. І це буде велика проблема. На сьогоднішній день вона ще не так відчувається, але зі спливом декількох років дуже багато наших громадян, на жаль, не зможуть підтвердити належний трудовий стаж для того, щоб отримати пенсію. Тому на сьогоднішній день дуже жорстко поставлено державою питання щодо обов'язкового оформлення трудових договорів, тому і такі великі штрафи. Ще одна проблема працевлаштування без офіційного оформлення – це мінімальні гарантії, наприклад, лікарняний. Тобто особа, якщо вона захворіла, їй підприємець, ну, якщо не буде якоїсь усної домовленості або власного бажання, він не зобов'язаний ніяк виплачувати їй період тимчасової непрацездатності. Тобто в даному випадку особа абсолютно ніяк не захищена. Тому питання належного працевлаштування і належного оформлення трудових відносин, воно стоїть дуже гостре. Саме з цієї причини інспектори праці і в основному і проводять перевірки і накладають досить великі штрафи. Скажу відверто, не завжди ці висновки інспекторів праці відповідають дійсності. Дуже багато справ, коли суди скасовують постанови, але я наведу такі приклади і чому це суди роблять. Але це проблема існує і укладання трудових договорів, належне оформлення трудових відносин, воно дуже гостро стоїть на сьогоднішній день.
Зрозуміло. А от, наприклад, якщо громадянин працює там, не знаю, в якомусь соціальному фонді, да, благодійному фонді або будь-якій організації як волонтер, він повинен укладати якийсь договір, чи не знаю, щось підписувати, якісь папери, чи ну як він має бути оформлений, такий працівник? Ну, якщо волонтер, то волонтерство не передбачає оплату. Це на добровільних засадах. А якщо не передбачає оплату, то, звичайно, ніякі внески не вносяться, то тут і не вимагається якесь оформлення. Тобто особа на добровільних засадах виконує якусь роботу. Як правило, це благодійна робота. Звичайно, в даному випадку законодавство не передбачає якесь оформлення. Оформлення має місце, якщо є домовленість між роботодавцем і працівником виконувати певну роботу, за яку роботодавець має виплачувати заробітну плату, і особа має підкорятись правилам якогось внутрішнього трудового розпорядку. Це вже є безпосередні трудові відносини, і тут має бути обов'язково оформлено. Якщо на добровільних засадах, безоплатно, то зовсім інші питання. Ну, а якщо, наприклад, все ж таки йому щось там дають в конверті якісь... Якусь вдячність за його волонтерську діяльність. Якщо в конверті, то це вже не волонтерська діяльність. Це вже або це надання якихось послуг, або це прямі трудові відносини. Якщо особа має, наприклад, за дня в день приходити на 9-ту годину на якусь роботу, виконувати якусь роботу до якогось часу, то це вже прямі трудові відносини, і тут ніяких конвертів бути не можна. І, звичайно, якщо такі випадки трапляються, то тут вже штрафи є цілком обґрунтовані. Скажіть, а в яких випадках потрібно обов'язково укладати трудовий договір? І як він оформлюється? Як це відбувається? Ну, трудовий договір оформлюється дуже просто. Наказом керівника про прийняття на роботу. Наказом керівника про прийняття на роботу відповідно запису в трудовій книжці. Що таке трудовий договір? Трудовий договір – це угода між особою, яка бажає влаштуватись на роботу, і роботодавцем, відповідно до якої особа має виконувати певну роботу і підкорятись правилами внутрішнього трудового розпорядку. Оце є пряма ознака трудового договору. Тобто особа має в певний час з'явитись на роботу, виконувати певну роботу, і незалежно від того, які результати цієї роботи, роботодавець має оплачувати цю роботу. Тобто є прибуток, немає прибутку, але особа працює, особа виконує якісь обов'язки, і за це він має отримувати винагороду. Він не може просто так залишити роботу протягом дня. В нього чітко регламентований графік відпочинку, тобто перерва на роботу. Звичайно, він має право на соціальні гарантії, наприклад, внаслідок тимчасової непрацездатності, право на відпустку. Тобто повний комплекс, і, звичайно, при отриманні заробітної плати роботодавець зобов'язаний вносити відповідні, сплачувати податки і вносити відповідні внески, в тому числі до пенсійного фонду, які в майбутньому будуть давати право особи на отримання належної пенсії при досягненні пенсійного віку. Оце трудовий договір. На відміну від трудового договору є ще таке поняття, як цивільно-правовий договір. Хотіла запитати, і дуже часто особи оформлюються за цивільно-правовим договором. Що таке цивільно-правовий договір? Він дуже схожий на трудовий договір. Як він звучить? За договором, це договор про надання послуг. Виконавець зобов'язується за завданням другої сторони, той, хто пропонує щось зробити, надати послугу, а замовник оплатити надані послуги. Теж є відносини, одна особа щось виконує якусь роботу, а замовник виплачує за це певну винагороду. Ну, в чому різниця? Коли особа виконує послуги за цивільно-правовим договором, вона ніяк не підкоряється правилам якогось трудового розпорядку. Тобто тут зацікавленість яка? Особа хоче отримати якийсь результат, і їй байдуже, як працівник буде цей результат досягати. Він може його робити вдома, він може його робити зранку, він може його робити вдень, він може його робити ввечері. Йому цікаво тільки, щоб до якогось строку, як правило, до якогось строку, було щось зроблено, і цей результат був наданий. І після виконання цієї роботи замовник сплачує кошти. Ну тут немає ніяких відносин, таке обов'язкова ознака, як підкоряння внутрішньому трудовому розпорядку. Виконавець сам
вирішує, як він буде надавати цю послугу, в який час. І особи дуже, працівники дуже часто йдуть на такі умови, тому що це дозволяє особі виконувати декілька робіт. Тобто він може отримати замовлення у декількох роботодавців і виконувати у свій час, коли він забажає. Тобто виконувати, і йому не треба оформлювати трудовий договір. Оце є ознакою. І коли інспектори праці проводять такі перевірки, на жаль, вони дуже часто оці поняття, вони вважають будь-які відношення між замовником і виконавцем мають бути оформлені з трудовим договором, застосовують штраф, але вже в суді ми детально з'ясовуємо, чи ця робота носить постійний, довготривалий і не разово, а довготривалий, і особа не має вільного часу, особа має постійно знаходитись на роботі, чи це є правовідносини, коли сам працівник чи сам виконавець для себе вирішує, як він буде працювати, в який час і яким способом він буде виконувати роботу. І ще одна дуже важлива ознака трудового договору – роботодавець має забезпечити працівника належними умовами праці і надати йому працю. Тобто, створити йому робоче місце. Ну, надати якісь засоби для... Так, тобто, і тільки вимагати від нього працю. То за цивільним договором на замовника не покладається обов'язок створювати умови для праці. Особи домовились, і він тільки чекає на результати роботи, а особа вже сама для себе створює всі необхідні умови. Це є різниця між цими поняттями. Тобто за трудовим договором оплаті підлягає сам процес праці. Ну, наприклад, така дуже частий випадок, коли штрафують, це робота офіціанта. В чому, наприклад, полягає робота офіціанта? Він повинен, от заклад працює з 11 години, він повинен прийти на пів 11, і поки заклад не закриється, він має бути на робочому місці, він не має його залишити. І це він має виконувати кожен день. Тобто є чіткі ознаки, він є правила якогось трудового розпорядку, він не може залишати робоче місце. І оплата здійснюється незалежно від того, як цей заклад працював. Сьогодні у нього було 2 особи, завтра в нього 200 осіб, але оплату праці він отримає в будь-якому випадку. Обумовлено в договорі. Так, оце класичний приклад трудових відносин. Хоча дуже часто, щоб уникнути цих обов'язкових платежів, якихось соціальних гарантій, роботодавці укладають цивільно-правові договори. От в такому випадку, звичайно, правомірними є застосування штрафів, і тут дано є приховування. Чи, наприклад, охоронець. Охоронець не може сам вирішувати, коли йому виконувати роботу. Він має бути на роботі з 8 години, наприклад, вечора до 8 години ранку, чи з 8 години ранку до 8 години вечора, і він не може залишити цю роботу. Оце класичний приклад трудових відносин. А, наприклад, якщо доручається зробити ремонт в якійсь кімнаті, і після того, як це буде виконано, чи в якомусь приміщенні промисловому, то тут, звичайно, інші взаємовідносини. Особа прийшла, виконала цю роботу, після цього вони розрахувалися, і будь-які стосунки між замовником і виконавцем припиняються. Оце класичний приклад цивільно-правових відносин. Але, на жаль, дуже часто органи Держпраці штрафують в тих випадках, коли чітко не видно і чітко прослідковується, що тут не трудові, а цивільно-правові відносини. І в таких випадках суди скасовують постанови і звільняють підприємців від штрафів. Дякую. Як часто, скажіть, працівник виграє, да, у свого роботодавця судові справи? Ну, у нас немає справ безпосередньо працівників з роботодавцями, ця справа розглядає цивільний суд, у нас адміністративний суд. У нас тільки спори щодо правомірності дій інспекції з праці щодо роботодавців, саме щодо роботодавців. Але я на що хочу звернути увагу. Тут це питання, воно трошки стосується діяльності адміністративних судів. Ну, інспектор з праці не може в будь-якому випадку з'явитись на підприємство чи якийсь заклад і проводити перевірку. От йому захотілося прийти до того, до якоїсь установи і проводити там перевірку. Це він не може робити. Для того, щоб вийти на перевірку, мають бути якісь підстави. Таких підстав декілька. І однією з таких підстав є саме скарга працівника.
От він може поскаржитись до суду, якщо порушуються його права, а може поскаржитись до інспекції з праці, до Держпраці. І ця скарга є підставою для проведення перевірки. І обов'язковою умовою для проведення перевірки має бути направлення, і в направленні має бути зазначено, чому цей інспектор прийшов на це підприємство. Скарга – це є підставою, наприклад, для перевірки. І друга обов'язкова умова – особа має при собі мати посвідчення, що він інспектор праці і має здійснювати таку перевірку. Так от я вам скажу, за зверненнями саме громадян дуже часто проводяться перевірки і дуже часто виявляються порушення. Ну, як правило, я вам скажу, особи дуже рідко скаржаться на те, що вони працюють без укладання трудового договору. Я скажу, деяким особам це навіть вигідно. Наприклад, пенсіонери. Він же отримує пенсію. Він вже має гарантії, пенсія в нього вже є пожиттєва, і йому не треба вже ці записи в трудовій книжці. Вони для нього вже не мають такого значення, стаж в нього є, пенсію він отримує, ця пенсія його влаштовує, але він хоче мати додатковий заробіток. Звичайно, йому вигідніше мати вже цивільно-правові відносини, і за цим цивільно-правові відносини там менші податки, там менше в нього обов'язків перед роботодавцем. Він виконав якусь роботу, з ним розчитались, і він не має ніяких зобов'язань перед роботодавцем, і роботодавець не має перед ним ніяких зобов'язань. А якщо трудовий договір, то тут же певні зобов'язання, певні обмеження. Ну, наприклад, особа, як я кажу, не може залишити робоче місце. Він зобов'язаний в одне час приходити на роботу і в один той же час залишати роботу, якщо не домовиться з роботодавцем. Свого часу і роботодавця додаткові зобов'язання. Наприклад, він зобов'язаний забезпечити його роботу. Він не може його просто так звільнити. Бо якщо, наприклад, за цивільно-правовим договором, то робота виконана, і між роботодавцем і працівником припиняються будь-які зобов'язання. Якщо це трудовий договір, то роботодавець не може його просто взяти і звільнити. Тобто він його в будь-якому випадку, є робота, нема, має виплачувати заробітну плату, має там забезпечувати роботою. І якщо особа не бажає звільнитись, то він продовжує виплачувати заробітну плату. Тут викликають певні труднощі. Тому в деяких випадках самі, ну, у нас були справи, де в судові засідання в якості свідків з'являлися самі працівники. І вони в суді казали, ми не хочемо укладати трудовий договір, оскільки нам це не вигідно. Ну, це пенсіонери, я сказав. А є особи, які вже працюють десь за трудовим договором, в них є трудова книжка, лежить десь на підприємстві, вони там працюють, але вони у вільний від цієї роботи час ще десь працюють. Для того, щоб покращити своє матеріальне становище. І там вони вже укладають цивільно-правовий договір на якусь певну роботу, і вони навіть самі не бажають для того, щоб бути вільними і мати ще додатковий заробіток, але не мати такої жорсткої прив'язки до роботодавця. Дякую вам дуже, дякую за те, що до нас прийшли. Час нашого ефіру потихеньку спливає. Шановні телеглядачі, працюйте за трудовими договорами, пильнуйте за своєю працею, слідкуйте за роботодавцями, щоб не виникало ніяких запитань. Якщо що, то заступник голови 3-го апеляційного адміністративного суду Андрій Суховаров підкаже вам, що робити. І подивіться цей ефір, тому що дуже багато корисної інформації. Залишайтеся з телеканалом «Відкритий». Дякую за увагу. До побачення.